Ну вот можно глянуть. По сравнению с прошлым годом. Не будем кривить душой. В прошлом году в этих кабинетах включали мы дополнительно камины. Тратили. В этом году сотрудники сидят без рукавках. Комфортно тепер не лише працівникам поліклініки, а й пацієнтам. І добитись такої суттєвої різниці в температурі не тільки у цьому кабінеті, а й по всій амбулаторії вдалося завдяки комплексній тепломодернізації будівлі поліклінічного відділення Марноградської центральної міської лікарні. Це черговий проєкт, реалізований владою міста в рамках кредитної фінансової співпраці із НЕФКО. Загальна вартість проєкту з капітального ремонту будівлі поліклініки складає 17,8 мільйонів гривень. Фінансування відбувається на умовах кредитно-грантового фінансування та співфінансування з місцевого бюджету за пропорцією 60% – кредитні кошти, 30% – грант та 10% – власні кошти. Аби отримати ці кошти, пройдено чималий шлях. Розроблено та погоджено із фінансовим донором бізнес-план. Отримано дозвіл на кредит від Мінфіну, а також укладено відповідні угоди. Розпочалась реконструкція в лютому. І за 10 місяців будівля змінилася кардинально. В рамках проєкту було виконано ремонтні роботи з термомодернізації будівлі, заміни вікон та дверей, утеплення фасаду, утеплення покрівлі, перекриття верхнього поверху, ну а також всі інші оздоблювані роботи, які дозволяють нам в даний час вже отримувати ефект. А ефект дійсно вже відчувається. У будівлі стало значно тепліше, а цифри в платіжках зменшились. Якщо порівняти показники, потреблені в ноябрь-декабрь прошлого года, в 2019 году и 2020 года, то уже идет экономия около 30 гигакалорий. В цифрах это 58 тысяч. И при том, что у нас есть экономия, основную цель, которую мы преследовали, создать комфортные условия для получения медицинской услуги. Как для пациентов, как для детей, так и для самих сотрудников. Зміни чекають на медичні заклади Марнограда і у подальшому. Найближчими днями буде оголошений тендер на будівництво реанімаційного відділення у Марноградській центральній міській лікарні. Ведуться перемовини з інвесторами щодо комплексної реконструкції будівель хірургічного та терапевтичного корпусів.